На Дніпропетровщині гарячим слідом розкрили подвійне вбивство. Нагадаю, вранці понеділка в Нікополі на територію міської лікарні підкинули тіла двох розстріляних чоловіків. За показами свідків, жертв вбивства із кульовими пораненнями в шию та живіт до медзакладу на автомобілі «Део» привіз невідомий. Залишив машину із мерцями біля приймального відділення та хутко зник. Менше ніж за добу поліцейським вдалося встановити не лише особи вбитих, а й усіх учасників стрілянини. Підозрюваних у гучному злочині двоє. Вони теж дістали поранень під час перестрілки і нині під конвоєм перебувають у лікарні, кажуть у поліції. За попередньою версією слідства, подвійне вбивство сталося через побутовий конфлікт, який виник між двома компаніями ще місяць тому. У затриманих кульові поранення попередньо від травматичної зброї. Вони звернулись до лікарні по допомогу, і лікарі викликали на місце поліцейських, які вже їх затримали. Конфлікт з якимись кримінальними розбірками або ж вчинками не пов'язаний. Це виключно побутовий конфлікт.